всім глядачам каналу «М-студіо». Говорити зараз будемо про духовність, освіту та мораль. Гість програми сьогодні – викладач філософії Українського католицького університету Юрій Підлісний. Доброго дня, пане Юрію. Доброго дня. Дякую, що прийняли наше запрошення. Ви дуже відома людина, адже маєте багато співпраці із молоддю, багато співпрацюєте із, скажімо так, освітньою сферою. І як ви самі згадували про те, що ви є учасником всіх революцій, які були в Україні вже у новітній історії. Пане Юрію, ви учасник студентського голодування 90-х років. З того часу щось змінилося в Україні? Змінилися якось і громадяни, на вашу думку? Питаю вас як людину, яка є відомим філософом. Звичайно, змінилося. Ми можемо подивитись в жовтні 1990 року, скільки людей симпатизувало взагалі цій революції. Скільки людей готові були голосувати за Україну, а я нагадую, що це був тоді ще Совєтський Союз, і скільки людей готові було віддати свої голоси за тих, хто відстоював проукраїнський і проєвропейський вектор розвитку. Тоді таких назбиралося 24 чи 25%. І ми бачимо, який перелам стався вже тепер. Тобто пройшло трошки більше одного покоління, і ми маємо Україну, яка голосує за Україну, яка воює за Україну, проливає свою кров, віддає життя. І це Україна, яка хоче європейських цінностей в своєму розвитку. І можемо побачити, що у нас дуже суттєво дозріло громадянське суспільство. Я не можу сказати, що воно вже зовсім зріле, але воно дуже досвідчене вже. Тобто ми можемо вже забувати про те, що Україна стоїть на роздоріжжі. Ми ніби свідомо вже обрали свій вектор розвитку. Україна вже не є на роздоріжжі. Україна – це є суспільство, яке визначилося із своїм вектором розвитку. Єдине, з чим Україна ще не визначилася, це як дотиснути діючу владу до того, щоб реформи йшли швидше. Ну, звісно, про те, що реформи всі хочуть бачити, не тільки чути про них. Про це говорить дуже багато хто. Але, знаєте, якось так склалося історично, що протягом століть Україну намагалися колонізувати всі комуни лінь, так? Починаючи ще, скажімо, з часів раннього середньовіччя і аж, можливо, до століття 21-го, що бачимо, власне, і зараз. Сучасна геополітика вам нічого не нагадує, адже дуже багато хто любить повторяти, що історія повторюється по спіралі, все повертається на круги своя. І ось в цьому контексті, особливо теперішніх подій, навіть сьогоднішніх, що відбувається, на вашу думку? Відбувається те, що відбувалося завжди із нашими сусідами, а найперше із північно-східним сусідом. Це є бажання взяти під свій контроль Україну, тому що без України Росія як імперія неможлива. Ми бачимо амбіції Путіна відновити імперську потугу Росії. Для цього їм потрібно утримати контроль над Україною і відповідно перейти на розширення своїх впливів на решту Європи. Що ми бачимо, Путін намагається зробити тепер. Тобто історія створення Російської імперії, відродження Російської імперії іде так, як вона йшла завжди. Добре, що робити Україні як державі в цій ситуації? У Україні треба пам'ятати, що у нас повинен бути свій вектор розвитку. Незалежно, що на цю тему думають наші сусіди. Нам потрібно розвиватися. Будемо сильними, з нами будуть рахуватися. Будемо слабкими, будемо обслуговувати чужі інтереси. Добре, пане Юрію, чи пов'язана проблема духовності, чи є вона зараз в українському суспільстві? Як ви її бачите, як викладач, скажімо, католицького університету? Як людина, яка отримала ступінь доктора в Міжнародній академії філософії, наприклад, в Ліхтенштейні, так? Як людина, яка дуже багато бачила Європи, яка багато знає про різні аспекти. Як вам збоку бачиться наша духовність і чи не є це однією, скажімо, з перешкод чи навпаки здобутків сучасної України? Стан будь-якого суспільства, економічний, політичний, він визначається духовністю і він визначається інтелектом нації. У нас поки що є певні проблеми, певні труднощі, але це труднощі пов'язані не так із суспільством, а пов'язані із нашими елітами. Чи, може, не називаємо це елітами, а тими, хто є реально зараз при владі. І ми можемо побачити, що внаслідок останньої революції рівень зрілості і інтелектуальний, і духовний нашого суспільства випереджає інтелектуальний і духовний розвиток наших провідних верств. І тут є, власне, головна проблема України, що еліти не встигають за громадянським суспільством. І завдання, в тому числі академічне, академічних кіл, завдання духовних наших провідників посприяти цій зміні, щоб
наше суспільство мало такий провід, який буде дорівнювати його рівню, а навіть випереджати, щоб вести за собою. Чи не має це закладатися ще, скажімо, в школах? Чому питаю? Тому що дуже багато дискутують про те, що в школі чи потрібно, чи не потрібно вчити. Ну, основні європейські цінності, скажімо, християнську етику, на чому будувалася Європа? Я особисто переконаний, що в наших школах повинні навчати цінностей і, зокрема, християнську етику. Я дуже добре обізнаний із цим предметом християнська етика, який викладається в наших школах. Це є загальноосвітній предмет. Він так вибудовувався, щоб не бути конфесійним. Друге, він враховує особливості різних конфесій, але це не є уроки релігії. Інше питання, що не завжди всі викладачі мають достатньо високий рівень, щоб представляти цей предмет як загальноосвітній. Ну, але це є проблема росту, але такий предмет потрібний. В чому справа? Чому він не надто популярний? Я кажу, це через рівень викладача. Дуже часто, я пам'ятаю, цей предмет давали читати тим, хто мав маленьке навантаження, щоб добрати собі години, от комусь і навішували. Тобто це було таке безвідповідальне ставлення. Хоча я знаю, що були спеціалізовані курси для викладачів, які мали пройти їх для того, щоб читати цей предмет. Отже, проблема не в предметі, проблема в кадрах. Але я можу назвати дуже цікавий приклад. Я особисто був свідком того, що маленька дитина, це відносно маленька, 5 чи 6 клас, приходить додому і батькам каже, а отак робити неправильно, а ось так робити добре. Тобто молодше покоління іноді впливає на старше покоління, і це є добре. Тоді таке питання до вас. Це мають розуміти чиновники з Міністерства освіти? Це мають розуміти на рівні обласних адміністрацій, ті, хто опікується освітою, департаменти, управління, відділи, чи як вирішувати ці всі питання, аби більше духовності, можливо, було? Тому що бачимо, що ситуація іноді наближається до катастрофічної. Це має бути співпраця тих органів, про які ви згадали, із органами церковними. При кожній конфесії є органи, які відповідальні за освіту. І от на стику цих двох структур можна випрацювати такі гарні компромісні варіанти, яким чином християнські цінності подавати у цьому суспільстві. Ви також свого часу очолювали Інститут родини Українського католицького університету. В якому стані перебуває сучасна українська родина? Ну, маю на увазі не за національністю українська, так як громадян України. Ми постійно слідкували, моніторили ситуацію із сім'ями. Я був засновником цього інституту і очолював його до 2014 року. І хочу сказати, що сім'я в Україні, в залежності від її регіону, є різною. І якщо взяти такі питання негативні, як розлучення, кількість абортів в Україні, багатодітність, то мушу сказати, що Закарпаття, а так само Волинь, Волинська і Рівненська область, є серед кращих областей України. Тобто, до речі, на Закарпатті завжди розлучуваність була найнижчою в Україні. Можна порівняти це там з Чернігівською областю, з Луганською областю, де по деяких роках цифра перескакувала 60%. На Закарпатті вона завжди нижча від 30% була. З чим це зв'язано? Власне, з духовністю. Духовність, традиція. Бачите, знову якось, аби так сьогоднішню нашу розмову повернути до першого русла. Ми ж починали з вами говорити про революції, так? І вони завжди у світі дивувалися монолітності української нації, тому що мова саме, власне, йшла про духовність. На всіх майданах лунали молитви, всі просили, скажімо так, Божої опіки, всі працювали над якимись духовними ідеалами, адже хотіли насамперед побудувати кращу Україну. В чому справа зараз? Чи після цих всіх подій на Сході, на вашу думку, суспільство не зламається? Чи готові українці витримати ось ці чергові кроки, які зараз відбуваються? Україна витримає. Українці витримають, і українці це вже довели. І найгірша ситуація була, це, власне, втеча Януковича, початок анексії Криму і деяких районів східних областей. Тоді було найважче, тому що було дезорієнтоване суспільство, дезорієнтована влада, але, як ми бачимо, завдяки добровольчим батальйонам, завдяки волонтерам, завдяки простим громадянам і завдяки тим збройним силам, які ще залишилися вірними Україні, вдалося цю ситуацію переломити. Як ми бачимо, ворог не зайшов далі, він буде робити різні диверсії в різних кутках України, але ворог
не пройшов далі. Це свідчить про те, що є дух українців боронити свою самостійність і свою ідентичність. Пане Юрію, чи є дух боронити свою ідентичність і свою країну в українських чиновників? Адже ви працювали в органах влади, ви були заступником голови Львівської облдержадміністрації. Ось ваш досвід який. Звичайно, це знову ж таки залежить від кожного, зокрема. Я не можу давати відповідь за інших, але ті люди, з якими я попрацював, з якими в мене склалися як робочі, так і дружні стосунки, вони готові до будь-яких випробувань. І серед тих людей, з якими я працював, було дуже багато людей, які на Майдані було. Є дуже багато тих людей, які попри малу зарплату державного службовця віддавали левову частку на фронт. Тобто з ними ми збудуємо Україну. Пане Юрію, як ви збираєтеся будувати Україну? Що ви розповідаєте вашим студентам? Дивіться, ми маємо багато гарних програм в Українському католицькому університеті. Зокрема, ми зараз відкриваємо з вересня місяця, буде нова програма з політичних наук, можна сказати, політологічна програма, яка називається «Етика, політика, економіка». Це така міждисциплінарна програма, яка буде навчати студентів дивитися на суспільно-політичні і на економічні процеси з точки зору цінностей. З точки зору гідності людської особи, гідності людської сім'ї, з точки зору справедливості, спільного блага, рівного доступу всім до рівних можливостей і шансів. Тобто ми будемо пропонувати зовсім інший підхід до вивчення цих процесів, аніж є зараз. І головне, про що ми говоримо студентам, що ми повинні, як католицький університет, посприяти зміні того, з чим є зараз політика. В Україні, на жаль, зараз політика – це є процес приходу до влади задля збереження себе у владі. А для чого? Ну, ми прочитали, для чого з електронних декларацій. А правдиве призначення політики – це приходити до влади задля втілення стратегій і проєктів розвитку. Так про це говорили ще древні мислителі, і Платон, і Арістотель. І коли ми чуємо, що політика – це брудна справа, мусимо сказати, що політику роблять брудною брудні люди, а чисті люди роблять політику чистою. Ви вірите, що у політику можуть зайти чисті люди? Так. Маєте вже власний досвід? Я маю власний досвід, я маю досвід своїх колег, які прийшли, які набули колосального досвіду. Праця в державній машині – це є колосальний досвід. Поки що от є оце недовершене прагнення спочатку помаранчевої, а тепер революції гідності – це створити, завести критичну масу державних чиновників, які мислять категоріями цінностей, а не вигоди, привести їх до влади. І саме завдяки їм можна ті реформи, які, до речі, почалися, але які йдуть слимаковим темпом, їх можна зробити реальними, швидкими. І тоді в Україні буде відчутно великий результат відразу. Як науковець, що скажете? Наскільки, ось як ви кажете, вдається заводити нових людей у політику? Нових, скажімо, ті, які б робили політику чистими руками? Ну, це можна зробити. І ми вже це побачили. На оцій революційній хвилі досить багато людей зайшло. На жаль, що не відбулося? Ще немає тої критичної маси людей, готових, підготованих, які це можуть робити. І дуже важливо зараз є в Україні підготувати молоді кадри, які, власне, мотивуються у своїй діяльності не вигодою, а цінностями. Тобто, тому наша програма, про яку я згадав, «Етика, політика, економіка», власне, має оцю місію підготувати такого лідера, який не має інерції минулої системи, який має досвід міжнародний, який має досвід цінностей, який готовий ці цінності впроваджувати. Адже будь-який поступ політичний, економічний, без справжніх цінностей неможливий. Це може все йти еволюційним шляхом? Не потрібні революції, на вашу думку? Станом на сьогодні я бачу, що це може бути еволюційно. Знаєте, хочеться вірити в те, що все в Україні вдасться, навіть більше того переконані, що все в нас буде добре. В умовах війни зробити чергову революцію – це знищити Україну. З чим звернутися до наших глядачів на сам кінець? Я хочу у цей час Великого посту побажати всім гарного приготування до пришестя Христа, Христа Воскреслого, бо Христос подолав смерть, подолав біди всі і закликає бути вірним Йому, і тоді і ми зможемо подолати всі біди, всі гріхи і прийти до нового життя в новій Україні.
Дякую вам. Дякую вам. Нашим глядачам нагадаю, це був Юрій Підлісний, викладач філософії Українського католицького університету. Про те, як твориться українська історія, про те, як українці намагаються бути незалежними від тих стереотипів, які їм нав'язували століттями, та чи врешті вдасться побудувати справді чисту країну. Про це ми говорили сьогодні з нашим гостем. Тримайтесь і нехай все буде добре.